20 лютого в усьому світі щорічно святкують Всесвітній день соціальної справедливості. З 2012 року до відзначення цієї дати долучилася і Україна. Тому соціальні служби Олександрії не знаходяться осторонь і проводять заходи до цього дня. Зокрема, сьогодні міськрайонний центр зайнятості організував у своїх стінах День відкритих дверей. Ми проводимо ці всі заходи вже протягом тижня. Вони всі спрямовані на те, щоб познайомити наших і школярів, і зайняте, і не зайняте населення з можливостями служби зайнятості, більш детально ознайомити людей з положенням нового закону про зайнятість населення, який розпочав свою дію з 1 січня цього року. Сьогодні семінари і для селян, сьогодні семінари для молоді, окремо для жінок. Ви знаєте, є така категорія жінок, які тривалий час не працюють, доглядають за дітьми, а потім вони звертаються, і для кожної категорії це свої якісь можливості пошуку роботи, зорієнтуватися в сьогоднішній ситуації на ринку праці. І наші спеціалісти спілкуються, пояснюють людям, яким чином можна скористатися тим, що дає і гарантує держава, і безпосередньо для себе, для свого працевлаштування використати у нас в Олександрії. Різноманітні заходи для дітей та дорослих у центрі зайнятості тривали протягом усього дня. Це і ярмарок професій, і презентація навчальних закладів міста, і семінари, на які були запрошені провідні спеціалісти центру зайнятості, пенсійного фонду та управління праці та соціального захисту. А напередодні, з нагоди Дня соціальної справедливості, навчально-інформаційну роботу фахівці центру провели і в Олександрійському районі. Зокрема, виїзні преференційні акції були здійснені у Головківську сільську раду, на території самої сільської ради і у школі загальноосвітній Головківській. Проведено профорієнтаційний урок, проведено семінар для працівників села, надано консультації, проведено тестування учнів для визначення їх професійних нахилів та схильностей і здібностей. Тощо. Подібна акція профорієнтаційна була здійснена також із застосуванням мобільних засобів мобільного центру профорієнтації та мобільного центру зайнятості на території Бандурівської сільської ради. Там для мешканців села проведено семінар служба зайнятості працівникам села, і для учнів загальноосвітньої школи Бандурівської проведено профорієнтаційний урок серії «Реальне трудове життя. Я у світі професій». На ярмарку професій були присутні більше ніж 10 олександрійських роботодавців. Вони спілкувалися з відвідувачами і давали поради з приводу працевлаштування. Також до центру зайнятості запросили місцевих майстрів, які влаштували виставку своїх виробів та розповіли, як за допомогою талантів можна заробляти гроші та знайти заняття собі до душі. Я знаю, що в нас наші чарівні жіночки, вони такі талановиті і такі працьовиті, що я їх просто хочу так передати їм таке натхнення і таку ідею, що можна, сидячи вдома, заробляти дуже таки непогано. Тобто ви робите якісь вироби, потім ви їх виставляєте в інтернет, потім є по Україні різні виставочні центри, де можна їхати на виставки і продавати свої вироби. Цьогоріч заходи до Дня соціальної справедливості охопили понад 750 жителів міста та району. За словами спеціалістів, вони допомагають підтримати безробітних у складний період пошуку роботи та відкрити нові можливості для працевлаштування.